Як відкривати, закривати ф'ючерсні угоди на Binance комп'ютера? В цьому відео буде детальна інструкція, як відкривати угоди, ставити стоп-лоси, тейк-профіти, все, що вам потрібно, щоб на цьому заробляти. Що раджу дивитись до кінця, бо в кінці поділюся своїм підходом в криптовалюті, який мені допомагає заробляти. Ви відкрили Binance, ви заходите перше, це в огляд гаманця. Тут у вас мають бути якісь кошти на рахунку. Якщо у вас немає взагалі ніяких грошей, відповідно потрібно поповнити свій рахунок. Як його поповнити, я додаю посилання в описі до цього відео. Там є чіткі інструкції, як можна поповнити. Це є різні гаманці, є спотовий гаманець, маржа, ф'ючерси, поповнення. Майже в більшості випадків, коли ви будете використовувати P2P, у вас будуть гроші тут на поповнення. Ваша задача зробити так, щоб гроші появились на ф'ючерсах. Отут є кнопочка переказ, на USDM відправляєте, і, наприклад, там відправляєте $100. І нажимаєте підтвердити. Ви заходите на ф'ючерси, і тут показує, скільки у вас тут грошей. Бачите, тут 199, от тільки що ми з вами 100 докинули, і плюс 100 було, вам 199. Що ми робимо далі, друзі? А ви заходите, бачите, на ф'ючерси, і нажимаєте USDM ф'ючерси. Все, вітаю, ви зайшли в розділ, де люди торгують ф'ючерсами. Що ми тут будемо робити? Саме перше, ось отут справа, ми будемо визначати тип кредитного плеча. І будемо виставляти кредитне плече. У мене майже всюди стоїть 25 і крос-маржа. Чому так? Я, до речі, записав дуже класне відео про плечі, пояснюю, як вони працюють. Посилання буде в описі. Подивіться, ви детально все зрозумієте. Наступне, друзі, ми з вами вибираємо монетку, яку ми хочемо торгувати. Де ми її вибираємо? Правильно, ми заходимо ось тут зліва, ми наводимо на біточок, і ми вибираємо монетку, яку ми хочемо поторгувати. Якщо ось тут в списку її немає, ви можете вибрати, самі написати. Бачите, тут є обрані, тобто ви можете певні монетки самостійно додавати в обрані. Наприклад, я не хочу в майбутньому шукати, я можу собі отам біткоін, наприклад, Ripple, чи ще якісь інші монетки, я можу подобавляти. От, наприклад, я хочу відкрити монетку Solana. Замітьте, скільки тут всякого щастя є на Solana. Solana USDT безстрокове – це те, що ми хочемо відкрити. Заходимо на USDT. Якщо ви хочете от прямо зараз відкрити угоду, ви вибираєте Market, і, наприклад, ви хочете купити одну Solana. Купити лонг. Внизу, бачите, зразу появилася ваша угода. Бачите ось оцей плюсик. Ми можемо прямо зараз додати з вами стоп-лоси і тейк-профіти. Тейк-профіт, бачите, ціна тригера. Наприклад, зараз ціна Solana 213. От ми хочемо поставити тейк-профіт по 220. Якщо ви купуєте, тейк-профіти завжди вищі. Якщо ви продаєте, тейк-профіти завжди нижчі. Ви так само можете тейк-профіти виставити в P&L. Наприклад, ви хочете закрити угоду, якщо ціна дасть вам $8 прибутку. І воно вже автоматично рахує, по якій ціні це буде. Я використовую, скажу чесно, обидва варіанти, тому нажимайте підтвердити. Більше не показувати. Бачите, тут буде галочка, коли різниця між остатньою ціною маркування перевищує 5%, стоп-ордери не спрацьовують. Я оцієї штучки не ставлю, нажимаємо підтвердити. Все, вітаю, ми виставили з вами take profit. Давайте ми з вами так само і виставимо стоп-лос. Бачите, тут оцей знов плюсик. Take Profit стоїть. І давайте виставимо стоп-лос. Ми можемо, знову ж таки, його виставити по ціні тригера, або можемо, наприклад, там втратимо $5, тоді закрий. І воно автоматично рахує, по якій ціні. Підтвердити. Бачите, оце позиції знизу зліва. І відкриті ордера, ви коли відкриєте, Take Profit і стоп-лоси, вони будуть тут появлятися, відкриті ордера. Далі, друзі, що варто нам ще налаштувати з вами? Що ми будемо бачити на графіку? От ви наводите на графік і бачите ось отут налаштування. Тут ми ставимо відкриті угоди, позиції наші, історія ордерів, тобто от ми бачимо з вами, де ми купили, де продали, ціна беззбитковості, ціна ліквідації, якщо ви заходите на всі гроші. Лінія ціни. Чесно, мені саме важливіше це оці 4. Це є історія ордерів, позиції відкриті. Все інше, воно не настільки важливо для мене. У нас є часові періоди. Ми можемо з вами, наприклад, відкрити 1 годинку, 15 хвилинку, чи 1 секундку, або 5 хвилинку. Я тут записував іншу інструкцію, тому ми бачимо ось стільки всього. Ось ці лінії на графіку – це ось такі вам індикатори. Я їх не люблю, я їх завжди видаляю. Перед вами налаштований графік самого Binance. Плюс, що ми можемо зробити? Ми можемо з вами ось такого взяти, його відсунути. Бачите, наприклад, відсунути нижче. І мати його майже на весь з вами екран. Плюс ось оцей індикатор об'єму можна видалити. І бачите, у вас буде ось такий повний графік.
Плюс ви можете отут нажати оцю кнопочку і зайти в повноекранний режим. Це для тих людей, які, от, наприклад, хочуть з Binance аналізувати, з самого Binance. Далі можна замість базової версії взяти, переключити графік з TradingView. Тобто це як вам, друзі, більше подобається. Давайте я вам покажу, як ми будемо закривати угоду частинами і виставляти лімітки частинами. У вас от пише зараз кількість Solana, які є на рахунку. От ви можете, наприклад, взяти... От нажимаєте тут 25 і нажимаєте кнопочку Market. І от прямо зараз з вами по маркету, бачите, ми продали 25% монеток, які в нас були. Плюс ви можете ще що зробити, зовсім інше. Ви, наприклад, можете виставити декілька take profit'ів. От, наприклад, по ціні 215 ми хочемо продати 0.25. Бачите, ось тут появився 0.25. І от ми заходимо в відкриті ордера. І бачите, от 0.25, сторона продаж. Тобто ви можете ось таких частинок виставити навіть декілька штук, наприклад, одну по 217, ще одну, наприклад, там ліміткою. І от бачите, у вас з'явилися дві лімітки. Потім ви можете навіть на графіку, бачите, їх ось таку перетягнути. І, наприклад, поміняти місця, ви можете їх поперетягувати. Представимо собі ситуацію, і ви вирішили, наприклад, поміняти місце стоп-лоса чи тейк-профіта. Ви дуже легко можете, бачите, наводити на стоп-лос. І ви можете ним так само рухати. Наприклад, take profit, ви хочете його вище поставити. Можете пересунути. Тобто всі ці ордера ви можете пересувати на графіку, або можете їх міняти, заходячи в налаштування. І ось тут ви можете в налаштуваннях міняти ціну, хай на 214. От підтвердити. Ця ліміточка з'явилася по 214. На жаль, по стоп-лосах, бачите, ось тут їх треба скасувати і переставити заново, тільки тоді вони будуть. Давайте закриємо з вами повністю всю угоду. Тут, бачите, можна закрити ще тут на графіку. І давайте закриємо. Як ми закриваємо? Закриваємо по ринку, це ринкова ціна. І вибираєте частинку. Тобто ви можете частинку скинути, можете всю позицію. Ну і давайте закриємо з вами всю позицію. Це, друзі, ми з вами закрили тільки що всю позицію. Ми для вас підготували дуже круту штуку, безкоштовний марафон, де ми ділимося, як правильно почати в трейдингу, уникати більшості помилок, які інструменти використовувати, індикатори, де купляти, щоб заробити, де продати, щоб вчасно вийти. В описі буде спеціальне перше посилання, відкрийте, заповніть форму і ви автоматично отримаєте до нього доступ. Пам'ятайте, він безкоштовний, це є найкраще, що ви можете зробити, коли ви новачок і ви починаєте, ви уникнете більшість помилок і будете мати класні результати. Тому рекомендую. Давайте з вами подивимося, як ще можна відкривати угоди. Представимо собі ситуацію, ви хочете продати, якщо ціна дойде до 220. Що ви робите? Ви вибираєте, бачите, ось тут 220, далі нажимаєте на Solana і нажимаєте продати шорт. І ось тут, бачите, виставляється от лімітка. Коли ви виставили лімітку, стоп-лоса і тейк-профіта немає. А давайте ми по-іншому. 220, і до неї так само будемо виставляти стоп-лос, наприклад, там 225, а тейк-профіт 210. Тому що якщо це є нападіння, тейк-профіт нижче. І нажимаємо продажа шорт. Бачите, ось тут знову появилася така сама ліміточка. Тепер тейк-профіт стоп-лос, ось тут пише переглянути. І тут от пише, бачите, стоп-лос і тейк-профіт. Ну і скасувати, нажавши на ось оце, ви можете тут скасувати, або нажавши ось на хрестик на самому графіку. І так само скасовуєте. Представимо ситуацію, ви хочете купити по 201. Там ви вірите, що ціна впаде до 201, і ви хочете купити там по 201. Тейк-профіт 220, стоп-лос 190. Тейк-профіт вище, бо це купівля. І купити лонг. Бачите, появилася лімітка. І знову ж таки, ми заходимо переглянути, тут наші стоп-лос ціна і тейк-профіт ціна. І ми можемо, бачите, ось тут їх міняти, якщо вам потрібно, звісно. Багато хто з вас би задав дуже адекватне питання. Юр, а як мені визначати, якою кількістю монеток мені торгувати? Для цього, друзі, ми використовуємо спеціальний індикатор. Цей індикатор краще використовувати ось тут в TradingView частині. Ви його можете або на самому сайті TradingView дивитися. Давайте так, як він є тут на Binance з комп'ютера, то ми його тут і будемо дивитися. От тут частинка, бачите, long short. Що ми робимо? Представимо собі ситуацію, ви хочете купити по 212. Що тут саме важливіше буде? Об'єм, з яким ми будемо торгувати. Бачите, ось це QTU, це є кількість монеток. Але перед тим, щоб там щось було, що треба зробити? Кеш. І вписуєте тут суму. Оця сума – це той ризик, з яким ви торгуєте. Якщо ви взагалі не знаєте,
що туди вписувати, який ризик для вас. Я дуже рекомендую пройти наш безкоштовний марафон, бо ми якраз новачкам пояснюємо, як правильно робити, бо від цього залежить, чи ви будете дотримуватися ризиків. Якщо ви стартуєте ваш рахунок там $1000, я би рекомендував тут ставити $2. Далі ви визначаєте, де ставити ваші стоп-лос. От ви хочете купити тут, а стоп-лос, наприклад, поставити, ну, нехай тут. Тут буде писати, бачите, 0,36 монеток. І все дуже просто. От ви, наприклад, виставляєте лімітку, ви ставите по ціні 211,82 і ставите оце QTU 0,36. Виставляєте стоп-лос 206,34. І виставляєте take profit, нехай 220,38. 220,38. Все, купити лонг ліміткою. Ордер успішно надісваний. Тобто, якщо ціна активується, то ми, у випадку, якщо ціна піде проти нас, ми будемо ризикувати виключно оцією невеличкою сумою. Представимо ситуацію, ви хочете відкрити лонг прямо зараз, і ви хочете, щоб ризик в цій угоді був там $20. І нехай стоп-лос от відсотках 3,7. Тобто кожен раз, коли бачите, ваша величина стоп-лоса буде різною, оця кількість монеток, вона теж буде різною. І ви, от, наприклад, давайте ризик $25. Бачите, тепер не 0,3, а тепер 3,33. Тобто від ризику повністю буде залежати, яким об'ємом ви будете торгувати. От заходимо по ринку, 3,35. Стоп-лос по ціні 205,84. Бачите, тут показує приблизно втрата, якщо ціна піде проти нас, буде мінус 24,50. І нажимаємо з вами купити лонг. Все, друзі, бачите, ми купили лонг і зразу виставили стоп-лос. Давайте, друзі, наступне питання, як поділитися профітом, що ви от торгуєте монеткою. Ось отут, бачите, оця кнопочка, ви можете поставити P&L-ом, ви можете в ROI, P&L та ROI. От, наприклад, можете завантажити ось таку картинку. Чи ось таку картинку завантажити і поділитися зі своїм другом, що ви от маєте ось такий-то результат по цій монеці, якою ви торгуєте. Представимо собі ситуацію, ви хочете, наприклад, одночасно там відкрити декілька монеток. Хочете продати 0,1 по Solana, 0,01 по ефіру, 10 ріплів ви хочете так само от відкрити угоди на падіння. Вони будуть вас показуватися тут позиції. Також ви можете нажати, наприклад, приховати інші символи. І ви будете тут бачити тільки от ту позицію, яка відповідає цьому графіку. Ви можете налаштувати ось оце меню. Розмір, ціна входу, ціна беззбитковості, ціна маркування, ціна ліквідації, коефіцієнт маржі. Тобто ви можете собі очистити і лишити, наприклад, ось такий варіант. Мені ось такий варіант більше подобається, коли тут менше всякого лишнього. Бачите, тут навіть набагато легше видно, як виставити стоп-лос take profit. Коли ви нажимаєте, от, наприклад, по маркету закрити, у вас тут пише, скільки монеток. Якщо ви вибираєте, наприклад, там 50% і нажимаєте по маркету, то ви тільки половину. Якщо тут в цій графі те, скільки у вас монеток, то воно автоматично, бачите, буде скидувати. Вітаю вас! Ви вже знаєте, як трейдити на Binance, відкривати угоди, ставити стоп-лоси. Пам'ятайте, що платформа – це є тільки перший крок. Вам потрібна стратегія, чіткий підхід. І, як і обіцяв, я для вас підготував відео, де я показую свій підхід, який використовую криптовалюті, щоб заробляти як на рості, так і на падінні. Тому обов'язково дивіться це відео.